Продовжуючи реалізацію програми «Діти Авдіївки», благодійний фонд «Об'єднання світових культур» взяв участь у конкурсі «Перетворимо Авдіївку разом», проведеного за ініціативи генерального директора приватного акціонерного товариства «Авдіївський коксохімічний завод» Муси Магомедова в партнерстві з військово-цивільною адміністрацією міста Авдіївка Донецької області. 3 квітня було оголошено результати конкурсу. На реалізацію проєкту благодійний фонд отримав сертифікат на суму 65 тисяч гривень, який було урочисто вручено генеральним директором Авдіївського коксохімзаводу Мусою Магомедовим і главою військово-цивільної адміністрації Павлом Малихіним, дітям школи номер 7 і її директору Силіній Людмилі Іванівні. Мета проєкту – перетворити фасад школи номер 7 на унікальний арт-об'єкт міста. Проте ідея полягає не лише в написанні муралу, а й залученні дітей до активної участі у проєкті. Так, за результатами конкурсу малюнків серед школярів, ескіз муралу поповнився елементом з малюнка переможця. Тема муралу – квіти України. Символіка квітів гармонійно поєднується з ментальністю міста Авдіївки. Соняшник – символ сонця, миру, щастя та добра. Мак – символ любові, ромашки – чистого серця, пшениця – достатку, родючості та щедрості, бджоли – праці, мальви – це квіти дружини і наречених, які чекають повернення дорогих чоловіків з військових походів. Робота над муралом кипіла і вдень, і вночі. Стріт-арт-художник Андрій Пальваль та фірма «Кайлас» уквітчували Авдіївку 10 днів, що склало близько 150 годин. Створення індивідуального стилю міста, покращення знань та збільшення інтересу до художнього мистецтва у дітей, трансформація мислення і поліпшення емоційного стану містян різного віку – ось результат проєкту «School Bright Art Авдіївка».